Це нове обладнання, яке сьогодні передали у Хмельницьку міську лікарню. Ми сьогодні отримали таке дуже велику підтримку для нашої лікарні. Це 10 ШВЛ-апаратів, 20 моніторів пацієнта, 50 шприцевих насосів, 5 кисневих концентраторів, очікуємо ще 50 пульсоксиметрів і морозильна камера, яка низькотемпературна, до мінус 80 градусів для зберігання препаратів крові. У відділеннях лікарні таке обладнання було, але не в достатній кількості, каже директор установи Валерій Гарбузюк. Призначені апарати не тільки для боротьби із коронавірусною інфекцією, додає лікар. Кисневі концентратори – це для забезпечення транспортування хворих там, де немає кисню. Відповідно, що ми можемо, включивши його, перевести, наприклад, з відділення хірургії в рентген-кабінет і назад. Апарат штучної вентиляції легень. Ну, про це вже всі чули на фоні коронавірусної інфекції, знають. Це апарат, який забезпечує штучне дихання. Тобто, коли людина сама не в змозі, він допомагає. Шприцевий насос. Це насос, який, називаємо його так, електричний шприц. Тобто, він дозовано від 0,1 мл і там до будь-якої кількості, від 1 хвилини чи 1 секунди і до доби, може надавати введення препарату дозовано саме тієї кількості, яка потрібна. Монітори пацієнта – це дуже важливі такі діагностичні апарати. Вони підключаються до людини. І він видає усі показники – температуру, артеріальний тиск, дихання, серцевий викид, пульс, всі-всі. При погіршенні цих показників він подає сигнал, коли медичні працівники можуть відреагувати і знати, що треба надавати допомогу. Усе обладнання мобільне. У разі спалаху захворювання на коронавірус його можна транспортувати в іншу лікарню, зазначає Борис Ткач. Коли ми купляли, ми планували, що в нас буде основна база боротьби з ковідом – це інфекційна лікарня, міська лікарня, дитяча лікарня і перинатальний центр – це були резервні ліжка, там, де передбачалася госпіталізація дітей, вагітних і тому подібне. І ми планували розподіл між закладами робити. Зараз ми будемо дивитися в залежності від потреби. Тобто, якщо буде така потреба, ми будемо передавати в інші заклади. Отримали обладнання для усієї лікарні. Та першочергово планують встановити його у відділеннях неврології, кардіології та реанімації, додає Валерій Гарбузюк. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.